Ми розкажемо вам історію, яка трапляється не вперше, ймовірно, трапиться знову, але могла би не трапитися. Якби. Якби я колись побачила, що от дивіться, люди, як трісне будинок, тікайте з хат. Я би втікла. Я не була готова абсолютно до того всього. Нехай люди вчаться на чужих помилках, не на своїх. Дрогобич – майже 100-тисячне місто на Львівщині, розташоване за 80 кілометрів від Львова і за 630 від Києва. Тут досі працює одна з найстаріших в Європі солеварень. Будинки австрійської і польської забудови тут змінюються радянськими хрущовками. Дрогобичани працюють на місцевих підприємствах у сусідньому туристичному Трускавці та їздять на заробітки за кордон. Однієї літньої ночі, 28 серпня 2019 року, неквапливе життя міста змінилося назавжди. Якось мені було тої ночі неспокійно, я декілька разів просиналася. І от останній раз, коли я прокинулася, це було перед другою. Я почула ті всякі такі звуки сторонні. Це були такі звуки, ніби щось царапається, щось тріщить. Тобто я тоді не могла подумати, що це. Хоча я 25 хвилин прислухалася до звуків. Якби я знала, чим це закінчиться, можливо, могла би врятувати всіх. Спочатку вони були здалеку десь. Мабуть, воно, я навіть не знаю, може то з підвалу воно почало якось складатися, можливо, зверху ті каміння летіли. Бо коли я провалювалася, то такий був глухий звук, що я просто подумала, що це землетрус. То от такий був звук, так якби просто от хтось на тебе кидає в тебе камінням. Я дотепер не можу зрозуміти, як я падала лицем вниз, як я опинилася на правому боці під плитою, якоїсь тої миті я не пам'ятаю. Але коли я відкрила очі, я бачила, що в мене мокра голова, я попробувала кров. Я проснулася саме на льоту вниз, мене так якось як конструкцію розвернуло, і я впала так на руки, і я чула, що наді мною щось якісь тканини. І я почула, що я ноги не можу порухати взагалі. Ноги були так, як кусок м'яса, навіть без кісток. Алло, рятівна служба, у нас тут щось сталося, якісь Грушевського 101/1. А що це за будинок? Півбудинку нема, біля швейної фабрики зразу. Тут багатоповерховий? 4-поверховий. Багатоквартирний? Люди, слухайте, Грушевського 101/1 будинок зірвався. Там люди кричать, як сумасшедші. Виїжджайте швидко. Тут Дрогобич, так? Дрогобич, так. Грушевського 101/1. Виїжджаєте, так? Так. Давайте. 5 поверхів зірвалося, то капець. Страшно було лежати під завалами.
Я взагалі думала, що вже кінець світу, але коли почула плач дітей, зрозуміла, що ми на тому світі, що треба щось робити. Я ще 103 набрала, і мені повідомили, що виклик вже був, що я не перша, хто зателефонувала, тому чекати на допомогу. І тоді мені здавалося, що дуже швидко рятівники приїхали. Коли я прибув сюди, вже побачив ту картину, то все, почули крик людей. Я чула, як де кричала. Я просто в моїй уяві було, коли то я спала і я почала просто падати донизу. Я думала, що щось на дах впало. І малий дуже сильно почав кричати. Він кричав: "Мама, мама, де ти?" В моїй уяві, що вони були наверху, я впала вниз. І я думала, що я нічого, я мовчу, тому що я не роблю гризоти, що діти за мною підуть. Над нами висіли багато ще перегородок, але нічого не приходилось зробити. Ми почали відкопувати і те, що могли, ми своє рятували. То страх був. Це страшно. Отут з тої сторони, от тут дівчинку ми її відкопали. Вона була так зажата, от стоїть з одної сторони диван, з другої сторони потолок. І в такій позі, що я не знаю, як того чоловіка можна зложити. Воно так склалося і там сиділо. Я от дійсно її лице, я не художник, але я її лице пам'ятаю дуже сильно. Коли завелися в будинок, то моя одна колежанка позвонила до другої, каже: "Біжи, бо там біда". І вони прибігли. То Марта казала, що Яна дуже велика молодець, що її просто тримали, в дитини був відкритий перелом, її оперували найдовше, ніж мене. Вона то все витерпіла, що їй було... я собі просто навіть не уявляю, які болі вона витерпіла. Ми їй відкопали просто голову, щоб вона трохи повітря дихнула. Коли вона дихала, ми вже почали з нею трошки спілкуватися, вона вже трошки вийшла з паніки. Я говорю їй: "Ми тут, ти буде 100% врятована, нічого не переживай, дівчинка, все буде добре". Перед 5-ї години я прибула туди, вже був повністю завалений будинок. Я, звичайно, там свої дії, як я звичайно, всі були шоки, почали шукати, які квартири завалені. Точність людей я не міг сказати по криках, тому що людина кричить у ситуації різним її голосом, я вам скажу. Коли вже витягнули дівчину, і я побіг до другого відділення туди, там ту спасати, тоді вже такий страх був, що може бути тут, може 20 людей, 30, і ми не можемо нічого не зробити. З-під завалу я практично вибралася сама. Просто запиталася в хлопців, чи мені можна вибиратися, тому що я розуміла, якщо один неправильний рух, я можу провалитися далі. А донька моя кричала: "Мама, де ти є? Йди до хати, зніми з мене шафу". Я її, коли виходила з завалів, я її не чула вже. Тому в мене була паніка, я вийшла в двері і кричала: "Де моя дитина? Чому ви її не витягнули відразу?" Тобто той час, що її витягали, то я навіть вам не можу розказати, що я тоді пережила. А син відразу підійшов до мене в швидку. Я його не впізнала, мені здавалося, що йому років 40. Він просто був весь в поросі і перестрашений дуже. Так ми лишилися чудом живими. Так, якраз сталося, то я поїхала до внуків, тому що дочка поїхала в Польщу. Я зранку встала, думаю, дзвон. Хотіла вже знати, що там, знаєте, як то завжди ми дзвонили, тримували зв'язки. Я подзвонила, а він каже. А він нічого не каже, телефон не відповідає. Відповідає, а він не брав трубки. Так, знаєте, зразу си подумала, може, де в ванні, може що, може, знаєте, не бере трубки, то не бере, так, може, ще спав, але він завжди не спав, зранку вставав. Я так не думала, що таке могло статися. А потім вже другий раз, третій раз вже почала тривога. І потім вже мені зять сказав, що таке сталося. Так, я поїхала в лікарню, почала його шукати, зайшла по тих палатах, до лікаря, питаю, він каже: "Такого нема". Кажу: "Як нема?" Знаєте, я си не могла навіть уявити, як нема. А де мені його шукати, кажу. І ой, каже: "Йдіть у морг, бо там когось привезли". Та я пішла в морг, там стояли такі з міліції двоє молодих. Я питаю, кажу: "Кого тут привезли?" А вони кажуть: "Та кого ви шукаєте?" Я кажу: "Та мисів Степана". Вони так подивилися одно на друге. Каже: "Тримайтеся". 27 серпня напередодні обвалу в однокімнатній квартирі на другому поверсі у своєї бабусі залишилися ночувати 21-річна Аня і 5-річний Давид. Підійшла до мене Стахів, мама, і каже:
Там двоє моїх дітей. А що зробіть там? А син мій, Давид, і моя дочка. Я кажу, більше нікого не мені, ще я бабуся, моя мама. Ну і вона була явно в такому дуже страшному стані. Кожен вірив в те, що і я вірив до 4-ї години наступного ранку, що дитина, Давид, я чомусь був впевнений, що той Давид буде жити. Ми не відходили з тих руїн, все чекали, бо ще було таке, що собака бігала і в одному місці постійно гавкала. І всі ми, і священик, отець Василь, постійно молився, він від нас не відходив і одну ніч, і потім другу ніч. Він теж казав, можливо, з Божою допомогою, хоч та дитинка буде жити. Ми чомусь, я був чомусь впевнений, що саме ту дитинку ми витягнемо. А пізніше, коли вже вночі в 4-й годині дістали тіло хлопчика, Давид Стахів, Анна Груздєва, Валентина Джуринська, Євгенія Нищук, Катерина Горняк, Степан Мисів, Ольга Баран, Валерій Пилипців. 8 загиблих – це найбільша кількість жертв на обвалах будинків, не пов'язаних із вибухами газу в історії незалежної України. З 64-квартирного будинку відселили усіх жителів. Постраждалими визнали 129 осіб. Ой, візьму телефон, нема сонечка, не дзвонить моє сонечко. Пішла під магазин, кажу, помагай мені, Стьопа, відкривати магазин. Ой. Вечором вийшла, кажу, Стьопа, я вже відробила, я вже йду до хати. А його нема. Ми визнавали всіх потерпілими, тому що ми розуміли, що навіть якщо не обвалилися квартири, все одно будинок, ймовірно, буде під знесення, люди залишаться без житла, тобто, як мінімум, майнову шкоду вони понесли. Заходьте, заходьте. Я тут, у мене бардак, але я готуюся снідати. Я отут сиділа після тої аварії і згадувала, що було найрадіснішого в моєму житті. От квартиру отримала. Це мені дідусь залишив спадок. І, знаєте, якби вже квартирне питання вирішене, для молодих це дуже велике. Тобто, знаєш, ти вийшла заміж, ти створюєш сім'ю і ти маєш своє житло. І завжди старалися щось до тої квартири, знаєте, і ремонт зробити, і меблі нові купили. Все старалися, що нове появилося, новий телевізор, новий холодильник, ми вже це собі придбали. І якби так в один день все втратити, я себе рахую молодою, я собі зробила умови для життя такі, як я вважала за потрібно, довго то все підбирала, до тої хати носила. Через що? От скажіть мені, через що люди загинули? Та хотілося б, певне, що хотілося. Що сталося? Хто в тому винен?
що така трагедія, бійтеся Бога, 8 чоловік загинуло. І діти, і там буває якась аварія, буває ще щось, а то лягла людина спати і не встала. Пішла. Хто би сказав? Сусідів вже не повернеш, там діти загинули. Справедливості ні в якому випадку не буде. Люди своїм життям заплатили, щоб, напевно, нам сказати, щоб втікали ми звідси, щоб всі живі були. В будь-який момент того може завалитися. Такою ціною, щоб дати, не знаю кому, не знаю, хто відповідальний за ці всі були. Ну, версії це... Перше, це був вибух газу, тому що надійшло повідомлення. Далі втручання в несучі конструкції будинку безпосередньо людьми, неналежна експлуатація відповідними службами будинку. І також були версії по провалу самої стіни, тобто це пов'язані або з якимись сейсмічними явищами, або з геодезичними. А он грамота від короля Бельгії. То є, їм падало бельгійське консульство на Івана Франка. 12 випала перша стіна, і я їм за 2 тижні посилив це все, зробив новий каркас і підвісив його на це все. Цей будинок висить на моєму каркасі. Зараз. Тож, Роман, я зайнятий трошки, якщо можна, за півгодини. Це, до речі, Колдер Роман, він теж робив експертизу. Є поняття таке раптове руйнування. Конструкція досягає такої вже критичної точки, що потім происходить раптове руйнування. І тут вже нічого не зробить. Заглянув і подивився, що там плити склалися всередину. Зруйнувалася стіна, на якій вони стояли. Складні проєкти є в виконанні, але от, саме обвал будинку – це вперше. Перше, коли нас залучили. Це 3 експертів, які на замовлення Дрогобицької міської ради досліджували стан конструкції будинку на Грушевського 101-1 та геологічні умови ділянки, на якій він розташований. Техногенна сейсміка, там в Дрогобичі могло болитися, що-небудь там, якась шахта чи щось. Потім ми ще передбачали, можливо, карстові пустоти є, так? Геологи нам дослідили спеціальне дослідження, що там немає карстових пустот, слава Богу. Ці 2 версії відпали. Зразу всі казали, що там довбали стіни, що там перукарню перебудовували. Ну це повний абсурд, тому що ми були там в тій перукарні, що лишилася. Там така ситуація, що там до тої перукарні, що була, там був такий якби коридор, а тут була однокімнатна квартира, і ця перукарня заходила зі сторони подвір'я. Тобто була груба стіна між тим, і там жила жінка, яка загинула. Але вона не могла дозволити перукарні розбити стіну, бо вона там живе. Знаєте, люди, коли то не розуміють, говорять що-небудь. Ну, тому це абсурд. Ця жіночка, що загинула, біля перукарні була ще однокімнатна квартира, бо в тому от прямокутнику це 3-кімнатна і 1-кімнатна. Оця жіночка, що їхня сусідка, так би була. Вона прийшла була сюди в хлібний магазин і боялася, розказувала продавщиця, що боялася навіть до хати йти. Вона прийшла, брала, вона у нас бере вертушку хліб, брала все. І каже, ви знаєте, маю таку біду. Я кажу, що сталося? А вона каже, в нашому будинку така от тріщина. І я боюся і днем бути в квартирі, і ночі бути. І що нам робити, що мені робити? А я кажу, ідіть в ЖЕК, ідіть в міську раду, визивайте комісію. І жіночка з цим пішла. Ну, це було в п'ятницю, а з вівторка на середу сталося. Але в ЖЕКу нам сказали, що не ходила вона до них. А письмового підтвердження цьому немає. Наскільки я розумію, з письмовими заявами вона не зверталася. Ну, цікавий нюанс, що вона була особисто знайома з працівниками ЖЕКу. Вона, наскільки нам казали, там колись працювала. Можливо, усно зверталася, надіялася, що її дослухаються. Вона мого чоловіка покликала до себе, то там була така тріщина, що було видно світло, ліхтарі вночі як світили, і просвічувало до хати. Тобто, мені здається, що це вже треба було тоді бити на спалах.
Просто ніхто ніколи би не подумав, що так трагічно закінчиться. Ну, але я не чула, щоб біля будинку була розмова, казала люди, ну а у вас як, а у вас якби, ну, але якби в роті росли гриби. Зараз от махати руками. Був будинок, ніхто не міг передбачити, що він впаде. Розумієте? Такого я не могла пропустити того, що там впаде будинок. Ні одного звернення на тріщину до мене не було. Я особисто не зверталася. Загальні скарги були, ми загальні писали багато, ну раніше принаймні, я точно знаю, бо останнім часом ні. Останнім часом я не пам'ятаю такого. Ще би як тріснув потолок, я б, може, налякалася. А воно так збоку, так в стіні, так як павутинка пішла. І от несуча стіна вона мене більше налякала, тому що я хотіла там турнік малому зробити. Я так подивилася, тут така тріщина, ну. В кімнаті в нас просіли двері тиждень перед обвалом. Настільки просіли, що вони царапали підлогу вже так, мабуть, на пів сантиметра. І над дверима відклеїлися обої, якось не надала тому значення, але обої так добре відстали. Треба було просто рукою спробувати, там вже все сипалося. Іра каже, була тріщина. Оксана говорила, я бачила по телевізорі, що була тріщина також, але ми між собою, сусіди, ми того не обговорювали. Іра до мене того вечора, вона приходила, ми ще думали з нею зустрітися, бо завтра було свято, завтра було Успення. І вона навіть бачила, як в мене двері сіли. Ну, але ми собі, ми на рахунок того, тріщина була, будинок був старий, але ми не думали, що воно настільки катастрофічно. Я не писала. Я не скаржилась. У мене є акти весняного огляду, а це вже позачерговий огляд. Позачергового огляду після сильних проливних дощів, які мали місце 13-14.08.19 року. Всі конструктивні елементи будинку справні, будинок знаходиться в задовільно-технічному стані. Під першим і другим під'їздами були підвальні приміщення, під третім і четвертим не було, там зразу ґрунтове покриття під квартирами. З тої документації, яка у нас наявна, ми бачили, що по проекту передбачалося, що підлога буде ґрунтова в підвалі і несуча стіна, оця середня, виготовлена з цегли. Вже сам фундамент по периметру з бетонних блоків. Там тверділо, що цегляна стіна, яка, значить, виконана на розчині марки 25. Більше навіть не цементне, а просто вапняно-піщаний розчин. Зовнішні стіни вони по півплити, а на центральну, яка має ширину 380 мм, опирається дві плити. Тобто ціла плита. Навантаження все йде на ту цисту. Це десь 58-ті, 60-ті роки. Це такі досить популярні були будинки. І ніхто так не мав будувати, щоб ця стіна фундаментна середня була з цегли. Бо стіни зовнішні з бетону, десь до 1,5 метра, а середню зробили з цегли, де найбільше навантаження. Щоб так втратити різко несучу здатність, це або страшні умови були експлуатації, або просто зразу була погана цегла. Я не дивилася, чому впав саме наш під'їзд, тому що нашого підвалу я не пам'ятаю з дитинства сухим. Там постійно було волого, там постійно була вода. І ще коли наш син був маленький, може був 2006-2005 рік, то він прибіг додому і каже: мама, в нас в підвалі, в нас немає підвалу. Кажу, як немає підвалу? Стіна впала. Тобто в нас вже давно в підвалі перегородки були повалені просто. Їх не було. Із-за старості прогнили кладовки, звичайно, в підвалі, бо вони були дерев'яні. Але щоб була якась вода у підвалі, щоб ми відкачування з підвалу. У нас є будинки, які ми відкачуємо воду з підвалу, і проблемні такі. А там не було проблемного такого будинку. І це фіксується всіма. Там вода дійсності була присутня в підвалах. Ознаками того, що там була вода, це є утворення такої, знаєте, рівня верхнього горизонту води в підвалі, який фіксується на стінах. Підвал, він свого роду був як водозбірний такий басейн. Там хтось говорив, що каналізація погана, ЖЕКи не дивилися. Це не каналізаційна вода, є дослідження. Це звичайні води, не агресивні, тобто дощові. Через те, що там є такий гідробар'єр, то там би мала бути дренажна система по периметру. Дренаж.
І то десь мало там стікати. Там не було передбачено гідроізоляції підвальних приміщень і не було передбачено дренажних систем, щоб та вода могла вільно здреновувати в каналізаційні стоки. Кожних півроку вони повинні оглядати всі конструкції будівлі, чи там не мокро, чи там десь не замокає, чи там десь щось не зірвано, складати акти. А через кожних 5 років вони повинні були проводити спеціалізовану організацію. І якщо от вони виконували б свою функцію, то вони б давно вже написали, щоб їм виділили кошти для проведення гідроізоляції фундаментів і захисту від підтоплень, тобто дренаж зробити кругом будівки. От і все. Ну а як то там великі кошти? Ну, може бути до мільйона. Чому мешканці ні один раз не звернулися про підтоплення підвалу? Слідчі органи забрали всі журнали реєстру заяв. За останні 3 роки про підвал нічого немає? Ні. Про підвал немає нічого. Я так розумію, люди туди і не заходили, і вони не знали, що там. Не дуже цікавилось. Щоб бути точним, заяв 13. От є заява про руйнацію зовнішньої стіни, про висання випадання цеглин у 2018 році. В січні. Ремонт у під'їзді. Так, про відсутність опалення, жолоб у Ренві. Грубо кажучи, 3-4 заяви, які стосуються технічного стану будинку. Піднімаємо всі документи і дивимося. 2013 рік, 2006 рік, 1996 рік, 97. Люди скаржаться на приблизно такі речі. Там підвал окей, там то. І тих скарг на цей час, за ті роки, я не буду брати більше, ніж 20-30 років, беру тільки за ті роки. Їх стільки, що вже чиновники чи будь-хто, вони якось звикли до того, що ті скарги є. Я зрозумів одну таку істину. Просто люди звикли, що є такі проблеми. До проблем звикаються. Їх не вирішують, а стараються ті проблеми якимось чином підлатати, якось не кардинально вирішити, а просто вирішити для того, щоб люди заспокоїлися. Саме обідно, що нікому за це нічого не буде. Розумієте, на сьогоднішній день нікого не покарали, ніхто не винний. Результату експертизи теж ще нема. Розумієте, виходить, що ніхто не буде винний. Ну, загине ще 50, 100 людей загине. То мене ж знайшли вже. Мене знайшли, мені ж зразу кваліфікували, чи як це висловитися, що я винна в загибелі 8 людей. Скажіть, будь ласка, з моменту, коли трапився обвал і до моменту оголошення підозри, скільки часу пройшло? Більше доби. Зараз це 20 днів, ніч на 28, 29-го вже була оголошена підозра. Яким чином визначено було цих, власне, 2 особи? Фактично це було визначено по документах, документально. І мене арештували. 2 сутки, так? Сиділа в СІЗО. В СІЗО я сиділа сама одна в камері. Розуміється службові недбалості, тобто не виконання службовою особою своїх службових обов'язків через несвідоме ставлення до них, що спричинило тяжкі наслідки. Мене звільнили з-під варти, під домашній арешт. Потім був суд, щоб відсторонити мене від роботи, але суд оправдав, дозволив мені працювати. На даний час працюю і виконую свої обов'язки. Наш майстер має 5, не пам'ятаю скільки там. То невелика зарплата. Звичайно, що молоді люди не будуть працювати. У мене велика зарплата. Велика? 8 тисяч буде, напевно, вже. Вже буде, напевно. Мені здається, що проходить поняття немає, що таке будівництво, що входить в саму будівлю, які конструктиви. Я будівельник 35 років, я був в 84-му закінчив політехнічний Львівський інститут, і 35 років я практично будував будинки. Туди входять не тільки фундаменти, стіни, плити перекриття, дуже
багато сейсмічності може. Тут багато дуже стільки причин, що отако просто сказати неналежним чином, що я не робив, ніхто не може сказати. Розумієте, це є просто абсурд по воді письмо. Це крик душі. Я кажу, я посадова особа, я маю відповідати. По своїй посадовій інструкції я маю відповідати. Це я признаю. Ну, що має мій підлеглий, оцей Бастишин Ростислав, до будинку, який завалився? По службових інструкціях, по наказах було зрозуміло, що саме ці дві особи були відповідальними за технічний стан. Прописувалося, що вони несуть персональну відповідальність. Ну, так склали інструкції, відповідно, вони мали діяти згідно тих вимог. Чесно, моя думка, що ті люди не винуваті. Ну, вони спеціалісти, вони могли просто за недбальство, що вони не звернули увагу. Я не знаю. Будинок експлуатувався, будемо так казати. По мірі надходження коштів, ті кошти, які там ми збирали по 3 тисячі гривень в місяць. По-перше, це нарахування 3 тисячі. А з тих 3 тисячі ще ніхто і не платить. Ну, не всі платять, вірніше. Там частина якась не заплатила. Але за світло треба заплатити, нас не питають. Ми мусимо одразу заплатити за світло. Закладена зарплата сантехніка, електрика, сажотруса, двірникові. І на поточний ремонт лишається, копійки лишається. За цей поточний ремонт люди вимагають цього, а за ці кошти не можна так відремонтувати будинок, як би бажалося, як би хотілося. Як вона не бачила? Коли я сама кілька років тому той кут до двору, він так відстав, так відвалювалася та цегла, той цоколь, що я сама дзвонила їм, і не раз, напевно, що валиться будинок. Вони прислали жінку із квачиком, вона заляпала якимось розчином. Просто косметично ту щілину закрила. Я теж себе картаю, чому я не побачила, що там будинок. Я могла написати, я пишу листи всі інстанції, так, на інші будинки, я могла написати там, слухайте, там біда. Але ж я того не побачила, бо не було ні тріщин, не було тріщин, не було таких звернень, щоб ні звернень, ні не було такої обстановки, щоб щось попереджало цей суббудинок. Ростислава Петречко стверджує, зовнішніх тріщин не бачила, а про внутрішні не знала. Після обвалу будинку експерти зі слідчими спускалися в підвал у вцілілому під'їзді і виявили свіжу цегляну кладку на несучій стіні. Тріщину вертикальну в несучій стіні, це і в першому під'їзді, в підвалі. Оця кладка – це вже нова. По тих відомостях, що ми здобули, це працівниками ЖЕКу вона робилась. Тобто вони, мабуть, що виявили якісь пошкодження і усували їх. Питання, чому всюди не усунули? А коли робили? Кілька років тому. Є акти виконаних робіт. Допитаний працівник, який це робив. А яка це частина? Скільки цієї свіжої кладки? Це біля несучої стіни? Це є несуча стіна. Там більше пів метра. От, щоб ви розуміли, от, скажімо, є вид збоку, так? Це вже та сама несуча стіна, просто в іншому місці. І вони замінили от цю частину, яка йде в проході, десь на пів метра на метр. Поміняли повністю кладку. Я можу, в принципі, сумніватися в тому, що люди би добровільно почали виселятися. Тобто, розумієте? Навіть знаючи про цей ризик. Була б складна ситуація, але принаймні вони б, ці підозрювані, мали право говорити, що ми зробили від себе все можливе, або хоча б частину. Вони не зробили нічого. Нічого. Навіть оцей ремонт цієї кладки в підвалі, розумієте, він, як на мене, свідчить про те, що вони свідомо це приховували. З якою метою? Я не знаю. Ми живемо в такий, знаєте, час. Можливо, люди не хочуть конфліктувати з керівництвом, можливо, вони розуміють, що це ні до чого би не привело, хоча хто його знає. Вони мали це зробити.
Це не є будинок вже, це пісочний замок, який може в будь-який момент такий хрусь-хрусь-хрусь. Подивіться, яка тяжка плита. Тут і не спеціалісту видно, на чому вони трималися. Ми ж всі жили під плитою. Дивіться, яка стара. 64-й рік. Лінович. Плити догори ногами, бачите? Ну, ребра вгору. Ці конструкції були тоді модні, вони були популярні. Тепер так не роблять, тепер роблять навпаки. Але колись це було модно, тому що тут засипали шлак, чи якісь звукоізоляції, чи утеплення, і таким чином зразу було готове корито для утеплення, потім давали лаги і підлога, супер, швидко будувалося. Ребристі плити, так, але вони перевернуті ребрами догори. Ну, в тих часах, в 59-х, 60-х роках, такі плити застосовувалися. Одна з причин, чого воно склалося, оці от ребра вгорі. Тобто, коли полетіли плити одна на одну, дуже маленька площа роботи бетону на стиск, і воно ще додатково пришвидшилося. Якщо б ребра були вниз, то б плитою вони оперлися, вони б зависли, ці плити. Це ми зараз так проектуємо, що воно висить. А там воно ніяких шансів не мало зависнути в цьому Дрогобичі. Воно просто впало. Та от вулиця вся практично побудована з такими плитами. Щоб то визначити, треба заплатити гроші для того, щоб експерт міг, якщо ребрості перевернуті, то треба розкопати, розібрати підлогу, щоб подивитися, яка там плита. Хто там захоче, щоб то зробити, розумієте, в його квартирі. Так, відмовилися. Тепер нема таких плит. Видно, значить, неефективні, значить, не довговічні, розумієте. Але таке рішення було прийнято, так будинок збудувався, зданий в експлуатації, понад півстоліття він простояв. Найгірше те, що таких будинків є досить багато, це не одним і Дрогобичем єдиним. Так, є відповідальність на ЖЕКах, тому що вони обслуговують ті будинки, так? Але в тій ситуації Дрогобицькій це проблема проектантів і будівельників. Це про процентів 90-95 проблема закладена 60 років тому, а не тих людей. Цих людей це якась 5% відповідальності. Ну що вони можуть нам зробити? А в нас знайшли, як завжди, того ЦАПа від Бувайла по-українськи, так? Це є помилка, може проектантів трошки, але більше може будівельників, бо не дали гідроізоляції. Використали погано цегли. Ну, от в мене, як слідчого, скажімо, є от запитання до формулювання цього. Ну, щоб стверджувати, що були якісь помилки при будівництві, потрібно мати проєктну документацію, правильно? І порівняти з тим, що ми маємо. Чому в інших будинках зараз не відбуваються такі обвали? І от оця низька марка цегли, я, в принципі, кажу, я не будівельник, не знаю, що це означає. Вона була від самого початку низькою, чи вона вже зараз просто має такі низькі властивості несучі? Якщо б був проєкту то нема. Хто може знати, що 10-х років будувалося. А яку там по проєкту вона проєктована марка була, ніхто не знає і не може знати. Ну, на жаль, у нас ставлення таке скрізь в житлових установах різних, там в ЖЕКах, до цих типових проєктів якесь таке. Воно кудись у них дівається. Креслення зберігаються з післявоєнного часу, те, що зберіглося. Те, що там не виконали, бо був колись такий начальник, і він просто викидав. Ну, да, не було місця, він вирішив почистити архів, викидав. Це архів проєктної організації «Дніпромісто» у Києві. Саме ця установа була розробником наймасовішого типового проєкту житлових будинків хрущовської епохи в Україні – проєкту 1-438. Це цегляні 4- або 5-поверхові будинки з 3 повздовжніми несучими стінами, півметровими зовні і 38-сантиметровими посередині. Здається, з 57-го, з 58-го почали її розробляти. Я знаходила самі креслення, вони зафіксовані в книжках, але у нас не зберіглися. Але це все, що є. Я ж кажу, випадково залишили, чи не витягли, чи... Єдиний проєкт будинку серії 1-438, який змогли знайти в архіві його розробники, це проєкт 1-438-9, де перші цифри – номер серії, а 9 – номер модифікації. Його розробили у 1959 році за планами, площею квартир, розміщенням несучих стін
і їхнім розміром секції цього проєкту збігаються з аварійним Дрогобицьким, який здали в експлуатацію 2 роками пізніше. У проєкті, який нам показали, передбачена гідроізоляція фундаменту та використання для цокольного поверху цегли 100-ї марки та розчину марки 25. Для розуміння, така марка розчину передбачає, що він складається з 5 частин піску і лише однієї частини цементу. В даній серії, саме під номером 9, немає підвалу. Він розроблявся вже пізніше. За 100 метрів від будинку 101-1 його дзеркальне відображення будинок 103-1. За планами квартир вони і зруйнованим близнюки. В обох будинках підвали є лише під 2 під'їздами з 4. Ми спустилися в підвал вцілілого будинку і виявили, що принаймні в цій його частині середня несуча стіна бетонна, а не цегляна, як у зруйнованому. У Львівському обласному архіві ми знайшли документи, які свідчать, що будинок 103-1 зводили кілька років, а перед зведенням просили дозволу у Держбуді УРСР через особливості проєкту. Сліди зруйнованого будинку за адресою місто Дрогобич, Радянська, 101-1, саме такою була адреса хрущовки в радянські часи, ми шукали у 4 архівах. Щоб зрозуміти, що будували і як, ми з вами повернемося на більш як 60 років назад. Шукати там винних немає жодного сенсу. А ось потенційні загрози нам знайти таки вдалося. Коли я була найбільш щаслива, коли я всім говорю, коли ще всі були живі. І родичі, і близькі, і знайомі, знаєте, так. Була, ага. Ну, і той момент щастя припадає на період, коли був суцільний дефіцит. Цей період часу, це після Другої світової війни, коли Східна Європа, радянська частина, так сказати, Європи, суцільна вся Україна була зруйнована. Виникла ідея хрущовок саме тому, що житла не вистачало. Був процес масового залишення людьми сіл і переселення до міст. Це стало основною причиною збільшення бажаючих одержати житло в містах. І тоді ЦК приймає рішення про масове будівництво житла дешевого, якого його потім назвали хрущовки. Поставленная партией и правительством в 1957 году задача ликвидировать в ближайшие 10-12 лет недостаток в жилье успешно выполняется. Навіть анекдот ходив тоді дуже такий веселий, що головне завдання Хрущов поставив перед народом і перед владою з'єднати підлогу з стелею. Тому що будиночки і квартири будувались дуже низькі, скажімо, я не високого росту, але я рукою доставав стелю. Розумієте? Причому легко доставав. Ці норми були ще в 30-х роках розроблені, підраховані одним із інженерів, він на НКВС працював, Леонид Черіковер. Это научные сотрудники Института жилища. Они заботятся о вас, женщины. Несколько шагов за водой, несколько шагов за солью. От плиты к плите складываются километры. Для того, чтобы приготовить борщ, оказывается, надо пройти 500 шагов. Ученые хотят избавить вас от лишних движений и размещают оборудование кухни более рационально. Все необходимое под рукой. Скаржитись не могли, тому що люди, не було найперше і найзаповітніше мрія одержати житло. Це хрущовка чи не хрущовка. Яке воно по якості, аби тільки одержати житло. Тому що черги
я повторюю, були дуже великі. Більше того, будівництво житла збільшувалось і паралельно збільшувалося ще. Мій чоловік будівельник. Що чоловік казав? Він казав таке, що якість дуже на низькому рівні. І цемент поганий, і в авральному такому порядку здавали ті будинки, поспіхом робилося. Треба було до якогось свята, до Нового року здати об'єкт, а він ще зовсім не готовий. Уже треба премію отримати начальству, треба щось, об'єкт зданий. А там так багато недоробок, багато не зроблено, поспіхом все робилося. От така якість. З виступу першого секретаря ЦК УРСР Петра Шелеста на республіканській нараді будівельників квітень 1963 року. В кінці 1962 року і на початку 1963 року відбулося 12 обвалів і аварій на об'єктах будівництва, в тому числі в Одесі 4 випадки, Івано-Франківську, Херсоні, Миколаєві, Жданові, Львові, Стрию, Ровно і Дубно. Причини аварій: грубі прорахунки проєктувальників, порушення технологій виконання робіт, відсутність грамотного технічного нагляду за будівництвом, незадовільна якість будівельних конструкцій, безвідповідальне ставлення інженерно-технічних працівників до контролю за виконанням робіт. А там на якість загалом ніхто не звертав уваги. Тоді працював в органах, я добре знаю. Основна робота, масова така організована по завершенню будівництва житла проводилась у листопаді-грудні. Чого? Тому що потрібно було використати ті планові кошти, які видавалися на житло. Тому що якщо ви їх не використали, то на другий рік ці кошти знімалися. Це знову ж таки призводило до зниження якості, до прорахунків, скажімо, про наслідки важкі для людей, які заселяли таке житло. Тоді такий поспіх називали штурмовщиною. Будинок за адресою Радянська, 101-1 здали в експлуатацію всередині грудня. Рішення виконавчого комітету Дрогобицької міської ради депутатів трудящих від 16 грудня 1961 року рішає затвердити акт Державної приймальної комісії на прийняття закінченого будівництва 64-квартирного і 4-поверхового житлового будинку по вулиці Радянська, 101-1 з загальною оцінкою «задовільно». Дозволити Дрогобицькому міському нгоспу провести заселення. Зобов'язати БУ-41 до 1 березня 1962 року закінчити благоустрій території та ліквідувати всі недоробки згідно з додатком. Якими були недоробки і чи було їх ліквідовано в будинку 101-1 на Радянській, невідомо. Додаток ми знайти не змогли ні в Львівському державному архіві, ні в архіві міста, ні у житлово-експлуатаційному об'єднанні. Але оцінка «задовільно» означала втрати в якості робіт. І ось доказ. З виступу першого секретаря ЦК УРСР Петра Шелеста на республіканській нараді будівельників квітень 1963 року. Нас також не може задовільнити і якість будівельно-монтажних робіт в житловому будівництві. Більшість житлових будинків здається з задовільною оцінкою. Трест «Київміськбуд номер 3» в 1962 році лише 6% житлових будинків здав з оцінкою «добре», а решту з оцінкою «задовільно». Найкраща ситуація з якістю житлового будівництва в Одесі, Харкові і низці інших міст. Я знаю зі слів чоловіка, як воно будувалося. Я весь час думала, як я прибив кладовку, то плита мені на голову паде, там і щілини, і все. Я не подумала тільки, що та плита потягне за собою інші плити. По документів, які є в архівах, бо дуже багато скарг або ж доповідних записок в центральні органи влади. Коли щось вкрали, там цемент, чи пісок, чи цегу, чи ще щось там. Або привезли їм з якогось комбінату неякісні матеріали, бо там уже щось розмішали, підмішали, не то дали. У нас в ті часи робилося, знаєте як? Як? Більше сюди, за горілку, продали, крали, отак в нас будувалося. От і результат тих будинків і того всього.
Бо вузькі вулиці, або візьміть ті польські будинки, ті австрійські будинки, вони стоять. Чому? Бо там було зроблено відповідно. А нас вчили що? Ми навчені красти. Як не вкрадеш, не проживеш, і от наші результати тепер. А воно так, знаєте, воно з часом. Тут, я кажу, я навіть не знаю, з тої ситуації, щоб вийти, то не тільки, я кажу, то не один той будинок. В Україні тоді було побудовано житлових будинків для 17 мільйонів людей. 4 мільйони сімей отримали квартири. Нам доведеться їх замінювати. Це минуле століття, століття бідності, століття брехні влади, яка, я пам'ятаю, тоді Хрущов заявляв, що скоро всі громадяни України отримують житло. Це тільки було побажання. Держава не може фінансувати такі речі, тому що кожного дня народжується нова людина, яка також потребуватиме собі житла. Насправді, одразу з 1992 року, як приватизувалась перша квартира в багатоквартирному будинку, будинок перестав бути власністю держави. З 92-го року ніхто нічого не ремонтував. Можливо, десь окремо, колись хаотично хтось бачив, що або абсолютно вкрай аварійна ситуація була, або ще щось. Власне, чому не можна було далі тримати і приховувати від людей те, що їхнє майно безхазяйне, що воно руйнується. І якщо ви, шановні власники, сьогодні не усвідомите це, то де юре ніхто не відповідає за нього. А яка може бути відповідальність, якщо укладений договір цивільно-правовий, розумієте? Якщо це спричинило тяжкі наслідки, то тоді вже є кримінальна відповідальність. Якщо б комунальники виявили це і попередили когось, і хтось би, скажімо, не хотів займатися цим. Управитель, відповідно до діючого законодавства, не маючи фінансування, повинен був зробити обстеження. Це є норма діючого законодавства. Зробити обстеження, скласти акт і поінформувати власників про те, що відбувається, і які дії мають бути наступними. Тобто, тому я й кажу про бездіяльність. Тим мешканцям треба стільки грошей, що вони ніколи не можуть відремонтувати той чи інший будинок. Це недоліки нашого законодавства, тому що якщо говорити про виділення коштів, так, звідки їх взяти? Ми всі розуміємо, що мешканці цього будинку 60-квартирного не знайдуть коштів на те, щоб зробити капітальний ремонт. Є, звичайно, якісь державні програми, і Євросоюз допомагає, тобто там вони більше стосуються енергозбереження, тобто не капітальних ремонтів. Ви знаєте, такий будинок не один, і я бачу цю халатність з дня на день, коли в будинках, в підвалах стоїть вода, просто тече чи труба водопроводу, каналізації, і люди звертаються з тим, щоби хоча б хтось виїхав і зробив щось, хоча б знак обстеження, і в нас є той же управитель, той самий ЖЕК, він хоча б має зафіксувати це. Оголошено підозри головній інженерці ЖЕК? Так, абсолютно, абсолютно. То їхнє питання все-таки є? Абсолютно. Що той чоловік-майстер, він що має таку якусь освіту, як я там, або мої помічники, щоб він це побачив? Тріщить, заліпили якимось там розчином чи щось там є, а воно вже все, там треба тікати. Тобто там має бути відповідна кваліфікація. А вже такої кваліфікації за 3-4 тисячі гривень, де ви знайдете? Яка там зарплата? 5. Я там не буду, ні? Можливо, доцільно би все ж таки, знаєте, було створити якусь незалежну структуру, яка би займалася технаглядом, або я не знаю, яка би могла вибірково принаймні перевіряти, щоб, скажімо, управителі не зловживали цим. Можливо, був би результат, розумієте? Тобто люди ж теж некомпетентні, вони не знають, яким чином їм надають послугу. Були тріщини, був підвал в неналежному стані, була вода. Але вони, напевно, думали, так в більшості будинків так має бути, це ні до чого не призведе. Була спроба, у нас була інспекція комунальна
інспекція. Вона проіснувала там всього декілька років. В 2011 році реорганізація при Азарові була, і вона повністю зникла просто зі структури. Функції тоді так умовно переклали на нашу будівельну інспекцію. Але інспекція спочатку почала пробувати в це входити, а потім відмовилась. В структурі нема ніяких підрозділів, ніяких фахівців, і вони сьогодні повністю цей напрямок ігнорують. Не хочуть. Не хочуть, держава нікого не заставляє. У нас 1 100 мільйонів квадратних метрів. З них нових будинків у нас там всього 8 десь, мабуть, мільйонів квадратних метрів. У 2008 році РНБО, наша РНБО, готувала питання щодо стану основних фондів України. Що мене вразило? На той час знос основних фондів України був більше 63%. Дороги, мости, все. І тоді зробили цю довідку для службового користування і її закрили. Якщо визнавати аварійним, то весь жилий комплекс, який будувався в 60-х-50-х роках, його треба вже визнавати аварійним. Понад 58% всього жилого комплексу, наприклад, в місті Дрогобич. Ви представте собі, півміста, більше, ніж півміста, треба щось з тим робити. В Україні, за даними державної статистики, офіційно визнано аварійними близько 16 800 житлових будинків. За підрахунками Держслужби з надзвичайних ситуацій, з 2000 року у різних регіонах трапилося 23 обвали багатоквартирних будинків, не пов'язаних із вибухами газу. В цих обвалах загинуло 15 людей і понад 200 постраждали. Частина з будинків, в яких трапилися обвали, до того офіційно не вважалися аварійними. Так було в Дрогобичі, так було 7 років тому у Луцьку. Недільний обвал п'ятиповерхівки в Луцьку забрав життя 2 чоловіків, перелякав сотні людей, підняв на ноги керівників усіх відомств і служб. За лічені секунди без даху над головою лишилося багато сімей. За службову недбалість тоді покарали майстриню ЖЕКу номер 7. Її засудили до 3 років позбавлення волі зі встановленням 1-річного іспитового строку. Жінка продовжує працювати у ЖЕКу. Хоча прокуратура Волинської області після розслідування направила до Мінрегіонбуду та Луцької міської і обласної рад рекомендацію провести обстеження та паспортизацію усього житлового фонду, у масштабах країни цього зроблено так і не було. Після нічного обвалу у Дрогобичі президент Володимир Зеленський прокоментував його у Фейсбуці. Неможливо будувати нову країну, не будуючи чи хоча б капітально не відновлюючи будинки українців. Тому завданням нового уряду буде проведення аудиту всіх житлових будинків по всій країні та розробка у найкоротший термін програми приведення до належного стану старих і зведення нових. На державному рівні проанонсований президентом у Фейсбуці аудит не розпочався. Кому пред'являти вимогу провести зараз обстеження? Да? І якщо б, наприклад, зараз за вертикалю Держархбудінспекції я би як міністр доручила ДАБІ зробити обстеження всіх будинків житлових існуючих, навіть якщо б, наприклад, я би це сказала їм зробити, то питання, кому результати цього обстеження треба було би передати. І самі люди почали вже там якось активніше за цим слідкувати, але мені здається, що це на цій хвилі просто воно з часом мене. Знаєте, так. Після вибуху газу ходили, перевіряли всі вентиляції і шланги, а потім все забулося. На мою думку, це треба приймати якесь рішення і перебудовувати то все. Бо інакше, кажу, сьогодні там один будинок впав, потім будуть падати по 2, по 3, потім десятками будуть падати. А коли хне якісь землетрус чи що, то вони одразу всі зложаться. Є закон про комплексну реконструкцію кварталів мікрорайонів застарілого житлового фонду. Але цей закон абсолютно не відповідає вже сучасним змінам, які відбулись в законодавстві. Ми знайшли якусь таку таблицю, де писалося про 50 років там експлуатації таких будинків. А вже пройшло 60 чи навіть більше. 68 років. Валити.
Питання інше, треба тим людям дати відповідне житло. Так? Тобто має бути збудоване щось, куди людей переселити, потім це завалити і все. Це є, в принципі, дешевий спосіб отримання землі, бо зараз земля дуже дорога, правда? Орган місцевого самоврядування, який може виступати в ролі ініціатора цього процесу, якщо він бачить ці квартали з застарілим житловим фондом, в який спосіб орган місцевого самоврядування піде до співвласників, організує з ними діалог, і тільки потім може прийматися те чи інше рішення, де буде вже залучатись інвестор, і гарантування прав цих співвласників на механізми на компенсацію у вигляді квартири чи грошової виплати. Ніяких державних бюджетів бути не може. Ми тільки можемо і ми будемо робити програму житлової політики державної. Але сьогодні, в цей момент, коли ми з вами говоримо, немає жодної державної програми, які допомагають з вирішенням житлових проблем людей, які навіть потрапили в аварійну ситуацію. Відсутність гідроізоляції, вологість у підвалі, невідповідність марки цегли і розчину в несучих стінах, тріщини, які з'являються і за короткий час призводять до руйнування. Можливо, саме ваш будинок просто зараз має такі проблеми. А можливо, ви живете в тісній хрущовці, яка колись була мрією жителів землянок і комуналок, а тепер є ветхим або аварійним житлом. В профільному ж міністерстві поки без жодної конкретики, лише обіцяють розробити програму державної житлової політики. Чинна ж система правил та законів, як показала практика, не дозволяє ефективно запобігати обвалам. За неналежне утримання, експлуатацію і перепланування передбачена відповідальність у вигляді штрафу до 51 гривні для громадян та 85 гривень для службових осіб. Трагедія в Дрогобичі поки не змінила ставлення держави до безпеки житла. Можливо, змінить ставлення власників. Мешканці Хрущовки на Грушевського 101-1 в Дрогобичі чекають на нове житло. Двоє комунальників в очікуванні суду. Міським чиновникам райцентру на Львівщині потрібно знайти гроші, щоб оплачувати тимчасове житло постраждалим, а держава шукає гроші, щоб купити їм нове. Це злочин середньої тяжкості. З часу оголошення підозри ми маємо максимум 6 місяців. Все вграється в розбирання цих завалів. Без цього ми не можемо дістатися до несучої стіни, яка найбільш ймовірно обвалилася, і відсікти версію елементарно з тим, що провалилася земля. Тобто, якщо ми будемо знати, що там є тверда підлога, перекриття і немає якогось провалля, тобто очевидно, що вся справа саме в цій стіні несучій. Ми надіємося на співпрацю з міською владою, тобто без неї ми не можемо продовжити. Не ми будемо проводити розбирання завалів. Тобто демонтаж будинку, там проектна документація дуже багато коштує, самі роботи це. Десь вони повинні знайти ці кошти. Але в них нагальне питання зараз – це допомога людям. Тому що люди залишились без даху над головою, без особистих речей. Я знаю, що дуже обурені, це все зростає, напруження. Я не вимагаю там, знаєте, віллу трьохповерхову, а хоча б повноцінну квартиру, в якій я жила, тому що тепер залишилася без чоловіка. Загальна сума, я вам скажу, 44 мільйони 480 тисяч гривень для того, щоб повністю або компенсувати вартість, або купити квартири для тих, хто втратив це житло. Це фактично мала би зібратися сесія міської ради, прийняти цільову програму, якою би виділились кошти для того, щоб допомогти людям отримати житло. Це є компетенція органів місцевого самоврядування відповідно до законодавства України. І фінансування таких речей здійснюється виключно з місцевих бюджетів через відповідні цільові програми. Прем'єр-міністр зробив доручення тим 3 міністерствам і
міністерство займається зараз підготовкою рішення уряду про виділення тих коштів. І ті кошти будуть. Я в це вірю. Найбільше я хочу піти. Мене підтримало дуже багато людей. Дуже багато людей мене підтримало. Такі люди, що я не сподівалася. До мене дзвонять, до мене приходять. Я не можу підвести нікого. Ні своїх дітей, в першу чергу, які чекають: мама, коли ти підеш. Я приїхала з Львова, то я малого на колясці на колінах возила. Я хочу бути потрібною і хочу ще приносити якусь користь. В мене діти вірять. У мене мала пішла, каже: мама, ти коли підеш? Батьки. Саме у нас здоров'я, решта все. Звичайно, що не останнє. Хочеться і квартиру, тому що жилося, і було все. Я хочу квартиру, в якій я буду жити зі своїми дітьми, тому що в мене було все. Я кажу, нехай люди вчаться на чужих помилках, нехай не чекають, коли трісне стеля, і вони полетять так, як ми до підвалу. Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя. Згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста. Я чекаю на своїх героїв. Мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. Люди такі осуди, за день свої бетонні суди, а де ще ховатись, суханути людям першу, другу сорту. А люди такі сотнями в тандемі зі своїми відсотками, з третього, сьомого герцями сповнюють все сенсами. Справа в тому, що у мене немає дому. Тепер я ніколи нічого нікому. Ти перший, ким ділю свою колу і більше. Але врешті, я втім, як би в мене був дім, я б лишила його на людей, на котів. Я б пошила усіх, я не люблю котів. Хай люди такі осуди, за день свої бетонні суди, а де ще ховатись, суханути людям першу, другу сорту. А люди такі сотнями в тандемі зі своїм